Зазвичай дівчата заради кохання долають кілометри, але наш герой пішов проти системи. Всім велике вітання, мене звати Володимир. З рідної Одеси Володимир перебрався на батьківщину ось цієї спокусливої дівчини. Вітаю народ! І не в якісь Сполучені Штати або банальну Європу, а в Еквадор. Володимир майже рік в Еквадорі, і за цей час у нього назбиралося багато цікавого про ці далекі краї. Я знаходжусь в Еквадорі і хочу трошки розповісти вам про цю країну. Сьогодні він розкаже, чому в гарячому Еквадорі навіть влітку не знімають куртку, чому після шостої місцеві воліють не виходити на вулицю, і чому еквадорці називають незнайомців «коханий». Еквадор – це така країна в Південній Америці. Її омивають прекрасні тихоокеанські води. Але не поспішайте уявляти собі райський земний куточок, де цілий рік плюс 30. Ні, спека – це не про тут. Принаймні, еквадорська столиця, де живе Володимир, не тішить його приємним кліматом. Плюс 24 – це максимум, який йому довелося відчути. Столиця знаходиться на висоті 3000 метрів. Звісно, тут прохолодно трошки. Дощить. Середня температура в день до 20 градусів. Вночі десь від 10 до 12. А головне – ніякого різноманіття. І влітку, і взимку погода однакова. В снігу не поваляєшся, і під пекучим сонцем також, судячи з усього. Якщо порівнювати з Україною, то клімат тут постійно один такий самий, як в нас, наприклад, восени. Еквадор розташований на екваторі. Тут дуже швидко сідає сонце, і о 6-й вечора вже темно. А з настанням темряви на еквадорських вулицях з'являються місцеві вурдалаки, з якими Володимир нікому не радить зустрітися. Виходити на вулицю, особливо в нашому райончику, не дуже рекомендують, бо, в принципі, на кожному куті, там на кожному перехресті стоять наркоділери. Та натрапити на місцевого торгівця, який різні препарати для гарного настрою впарює – це не найстрашніше. Іноді вечірні прогулянки несуть більш трагічні наслідки. Це дуже нормально, якщо там десь тебе зупиняють і просто грабують. От. Слава Богу, якщо тебе не вб'ють, там не пернуть ножем. От. Тобто на вулицю виходити ввечері небезпечно. От. Навіть в день тебе можуть десь прийняти. Еквадор нам, українцям, не так багато й відомо. А ще менше ми знаємо про еквадорців. Тому Володимир вирішив дещо розказати про них. А точніше про те, які вони милі, якщо не ніч, звичайно. Ти заходиш в магазин, супермаркет і купляєш продукти якісь. Людина, яка працює, касирша, до тебе звертається: «Кохань, моя кохана, моя любов, мій дорогий, моє золото». Володимир подорожував багатьма країнами Південної Америки і говорить, що така ніжність до незнайомців не тільки в еквадорців. Втім, Володимир – серйозна українська людина. І аби кому подібні речі не каже. Місцеві не розуміють і навіть ображаються на нього за це. Тут спочатку треба спитати, як справи, назвати тебе сонечком або якось так. Я такого не роблю, я просто дзвоню, я кажу: «Привіт, мені потрібно то або як там з цим», і все. І я вже тут автоматично становлюсь грубим. Для більшості еквадорців всі європейці – це черстві і холодні люди, які доброго слова не скажуть. Але не тільки в них до нас є претензії. І в нас також. Наприклад, Володимира дуже дратує безвідповідальність місцевих. Вони постійно запізнюються, вони можуть забути тобі сказати, що вони не приїдуть. Еквадор. В цю країну далеко не кожен помандрувати поїде. Але Володимир наважився на життя тут. Нехай дещо й не дуже йому подобається, але заради кохання можна й потерпіти.